Новорічна пора для нас ще з дитинства – казковий та чарівний період. Головним символом та окрасою свята, звісно, є ялинка та її прикрашання. На думку езотериків, ця традиція має сакральний зміст. З роками він був втрачений, але діє на тих, хто виконує цей ритуал. Прикрашена ялинка – насправді ще язичницький обряд з глибини віків. Саме дерево вічно-зелена ялина теж не випадкове. Хвойні дерева залишаються зеленими, і це метафора вічного життя та перемоги над бідами. Такий зміст можна віднайти і в християнському Різдві, яке увібрало багато прадавніх традицій. Новий рік приходить на місце старого, та люди вірили, що цей перехід подарує їм щастя. Тому і прикраси, які вже стали звичними, несуть ці містичні сподівання. Скляні кульки – замінники яблук та апельсинів. Вони символізують багатий врожай, достаток у домі та повноту життя. Раніше прикрасою новорічного свята були свічки. Вони уособлюють душі наших пращурів, які незримо допомагають нам у цьому світі. Сучасний варіант свічок – всім відомі електричні гірлянди. А ось ще одна популярна прикраса – сріблястий дощик теж має магічне значення. Це прообраз чистої води. Вона стрімка або неспішна і символізує безперервність буття, життя людини, природи і очищення. Також улюблений символ свят – це сніжинки. На перший погляд це просто сніг, а насправді це згадка про руни та знаки, якими користувались з давніх давен. А ще у таємничий час новорічної ночі вийдіть на вулицю, прислухайтесь до природи, до себе, і, можливо, ви відчуєте справжнє диво.